На спортивному майданчику приватного підприємства «Господа» села Луки відбувся міжнародний дитячо-юнацький турнір з футболу «Євро-2012». Організатори турніру – Рудківська міська рада, Рудківська гімназія та Польське товариство друзів землі Дембіцької у місті Рудки. Усі футбольні команди, які брали участь у турнірі з футболу, вибороли такі місця. Перше місце – Пустков, гміна Дембіця, Польща. Друге місце – ДЮСШ Самбірський район. Третє місце – гімназія Рудки. Четверте місце – ДЮСШ Самбір. П'яте місце – ДЮСШ Прикарпаття. Шосте місце – місто Дембіця, Польща. Футбольні команди були нагороджені кубками, грамотами та медалями. Заступник голови району Віталій Кімак подарував усім командам футбольні м'ячі. Дорогі самбірчани, представники Польщі, України, я хотів би подякувати вам за цей прекрасний день, за цей чудовий футбол, за це прекрасне спортивне свято. Хотів би привітати вас від Самбірської районної ради. Також хочу вас привітати від команди Ярослава Дубневича. І з маленькими подаруночками кожній футбольній команді, які сьогодні тут змагалися, хочемо подарувати як сувенір на добру згадку і враження про ці дні футбольний м'яч, а також для кожного гравця команди таку собі маленьку монету, гривневу монету української гривні з логотипом Євро-2012. Тому хотілося б, щоб наша така дружба хороша, яка складається на рівні гміни Дембіця, на рівні міста Рудок, на рівні Самбірського району, на рівні Бяльського повіту між Україною і Польщею, принесла нам дуже великі і важливі плоди в майбутньому. Аби Унія Європейська в прийшлості була акцентом нашої доброї співпраці польсько-української, аби слов'яні завжди ті акценти робили справні, докладні і перспективні за нас.